На Дивуланівському узвозі триває реконструкція. Там розпочали облаштування бетонної подушки майбутнього дорожнього покриття. На попередньому етапі вже замінили основні комунікації, що проходять цією вулицею, включаючи водогін, зливову каналізацію та газові мережі. Поки що бетонування просунулося від Митної площі майже до Строганівського мосту над Дивуланівським узвозом на вулиці Грецькій. Далі за планом заливка бетоном ділянки до мосту Коцебу на вулиці Буніна. Після ремонту дорожнього покриття буде нанесено розмітку на проїзну частину та встановлено дорожні знаки. Також у мерії обіцяли провести благоустрій тротуарів і капітально відремонтувати зовнішнє освітлення. Зазначу, роботами з реконструкції узвозу займається компанія «Роздорстрой» на загальну суму майже 197 мільйонів гривень. Реконструкцію планують завершити до кінця поточного року. Тим часом доля занедбаних будівель вздовж Дивуланівського узвозу, як і раніше, залишається невідомою.